Добрий день, шановні вихованці шахової школи шахи для всіх. З вами Пугач Олексій Віталійович, викладач шахів комунального закладу позашкільної освіти, дитячо-молодіжний центр лідер Дніпровської міської ради. Ми продовжуємо цикл відео присвячених типовій позиції з ізольованим ферзовим пішаком. На сьогоднішньому восьмому занятті ми з вами розглянемо наступну тему. Скорочення атакуючого потенціалу розміном фігур. Цим відео ми розпочинаємо невеличкий цикл занять, присвячених методам боротьби проти ізольованого ферзового пішака. Серед таких методів слід виділити: перш за все, розміни фігур з метою зменшення атакуючого потенціалу суперника. Другий метод це створення контргри проти ізольованого пішака, яка базується на блокадному полі перед цим ізольованим пішаком. Також серед таких методів боротьби проти ізолятора слід виділити трансформацію пішакової структури, тобто розміни на С3 або Е3 з переходом до ізольованої пішакової пари або до центральної пішакової пари. Як було сказано раніше, сьогоднішнє заняття буде цілком присвячене першому методу. Тобто ми розглянемо практичні приклади, в яких чорні, які борються проти ізольованого пішака білих Д4, використовують розміни фігур з переходом в Еншпіль. Перший приклад це класика жанру знаменита партія Корчной Карпов. Другий матч на першість світу між цими видатними шахістами, який відбувся в італійському Мерано у 1981 році. Це дев'ята партія, в якій Анатолій Карпов створив справжній шедевр класичний приклад боротьби проти ізольованого ферзового пішака. Отже, Віктор Корчний грав білими і пішов це чотири. Е6, кінь С3 Д5, Д4, слон e7, кінь F3 і кінь F6. Слон ж 5, грають білі і H6. Слон H4. Відійшов корчний, 2 нулі, тура С1. Як ми вже знаємо, в цьому положенні хід b6 призводить до так званої системи тартаковера Макугонова-Бондаревського. Після Е3 слон b7 і чорні грають С5. Але Анатолій Карпов відразу розмінявся на С4 і після Е3 зіграв С5 без ходу Б6. Слон С4 і взяття на Д4. Звичайно, білі чорного пішака можуть забрати фігурою. Наприклад, кінь б'є Д4. Але тоді, в цій симетричній ситуації, у білих немає жодного натяку на можливу перевагу. Чорні грають слон d7, далі кінь С6. Численні розміни фігур і повна рівність. Тому Віктор Корчний, який намагався захопити ініціативу, пішов ЄД. Він створив у своїй позиції ізольованого пішака і у майбутньому намагається використати його динамічні властивості. Кінь С 6-2. В цьому положенні Анатолій Карпов грає кінь 5. Це типовий маневр, завдяки якому чорні досягають розміну чорнопольних слонів. Слон Е7, кінь Е7. Перша пара легких фігур розмінена у цій партії. Звичайно, якщо б корчний думав лише про рівність, тут би зіграв Д5. Цей прорив у центрі не дає можливості білим отримати перевагу, але все ж таки страхує від поразки. Після взяття на d5, кінь d 5 кінь d 5 ферзь d 5 розмін, і в цьому еншпілі у білих нічого немає. Чорний кінь нападає на слона, слід відійти на c 4 захищаючись від вилки на e 2 слон e 6 і позиція абсолютно рівна. Але, повторюю, Віктор Корчний хотів використати пішака d 4 для створення загроз у центрі або на королівському фланзі. Методи атаки в такій позиції ми з вами вже розглядали. Тому він відійшов слоном на Б3, Карпо вже пішов кінь F6. Цементує таким чином 12-й чемпіон світу захист на полі Д5. Білі ставлять коня на e 5 слон d7, ферзь e 2 і тура c 8 Краще за все, в цій позиції було б зіграти тура fd 1 Але це не конкретний шлях. А Віктор Корчний грає кінь e 4 Кожен розмін фігур знижує потенціальні можливості пішака Д4 і поступово робить з нього слабкість в позиції білих. Карпов, звичайно, забирає коня, ферзь e4, слон С6. Карпов не проти численних розмінів на С6 і, як наслідок трансформації своєї пішакової структури. Після взяття конем, він бере не конем, а турою. Справа в тому, що якщо б тут чорні забрали кінь С6, то білі, звичайно, відчувши вже тиск на пішака Д4, просто зіграли б д5. Після взяття слон Д5, позиція абсолютно рівна. Тому Карпов забирає турою і тут корчний не б'є на С6. Дуже цікавий момент. Якщо корчний забрав би туру, то Карпов вбив би не конем, оскільки далі Д5 і позиція вирівнюється. А пішаком? Так, у чорних утворюється ізольований пішак С6. Пішак А7 також стає ізольованим. Але проблема цієї позиції для білих в тому, що вони ніяк не можуть позбутися своєї слабкості Д4. В той же час кінь E7 не лише надійно захищає свого пішака С6, а й тримає під контролем дуже важливий пункт Д5. Тому у перспективі тут у чорних непогані шанси на перемогу. Тому корчний не став брати туру, зіграв тура С3. Карпов грає ферзь D6, відкриваючи шлях своїй королівській турі. А білі роблять квартирку, граючи g3. Тура Д8. Зараз пішак Д4 під боєм, тому тура Д1. Звичайно, чорні не хочуть брати на c 3 Оскільки це зміцнить пішака d4, ми з вами перейдемо до ізольованої пішакової пари. Тому Карпов відводить туру на B6. Ферзь e1 грає корчний, ферзь d7, і в цьому положенні білим нічого не давав хід тура С5. Далі тура d6, тура ДC1. Тут погано брати на d4, оскільки буде тура С7. І білі відіграють пішака, зрівнюючи положення. Тому краще зіграти кінь c 6 перекриваючи лінію, і ще раз в четверте атакувати пішака Д4. На слон А4 є такий ресурс, як кінь Д4, використовує не дуже надійне розташування фігур білих чорний кінь. І після взяття на d7, вилка, король f 7 забираємо на e1. І в цьому чотирьохтуровому еншпілі у чорних серйозна перевага, зайвий пішак на королівському фланзі. Тому тура С д3 зіграв Віктор Корчний, Карпов пішов тура д6, концентруючи увагу на пішаку та полі Д5, ферзь Е4 і ферзь С6. Звичайно, розмін ферзів це лише на краще для чорних. Якщо зіграти d5, то просто кінь Б4 і чорні все ж таки виграють пішака. Тому ферзь F4 зіграв Віктор Корчний, Карпов поставив коня на d5, ферзь відійшов на d2 і ферзь b6. Ідея чорних піти кінь Б4 і забрати пішака д4. Краще за все, тут було б зіграти А3. Звичайно, і в цьому разі у чорних серйозна перевага. Але поки що нічого конкретного немає. А корчний просто не витримав. Він забрав коня на d5 і перейшов у важкофігурний мітельшпіль. Звичайно, за наявності лише важких фігур на дошці, слабкість пішака Д4 ще помітніша. Тура B3 грає корчний, ферзь С6 і ферзь С3. Чорні не розмінюються і не дають розмінятися супернику, граючи ферзь Д7. Створюється потрійна загроза пішаку. Звичайно, якщо зіграти тура Б4, то чорні мають на увазі підрив e 5 після чого у них зайвий прохідний пішак у центрі. Краще за все, тут було б зіграти ферзь F3, контратакуючи пішака B7 у випадку взяття на d4. Далі Б6, тура c 3 Якісь шанси тут у білих є. Насамперед, непогано було б перейти у чистий туровий еншпіль. Якщо до того ж вдасться розміняти пішаки на ферзовому фланзі, то еншпіль 3 проти 4 на фланзі королівському чорними можна і не виграти. Особливо, якщо білі встигнуть зіграти аж 4. В практиці Віктора Корчного цей типовий туровий еншпіль 3 на 4 на одному фланзі виникав неодноразово. Тому цей видатний шахіст, звичайно, добре знає, як там захищатися та атакувати. Але в цьому положенні Віктор Корчний робить дуже суттєву помилку: він заважає зіграти Е6 Е5, ставлячи пішака на F4. Звичайно, тимчасово ідея Е5 знівельована, але все ж таки наслідки цього різкого ходу F2, F4. Будуть відчутні до самого кінця партії, оскільки дуже сильно цим ходом послабив положення свого короля Віктор Корчний. І це відмінно використовує його суперник. Карпов грає Б6 для того, щоб далі звільнити ферзя і не захищати цього пішака. Тура Б4 і тут ідея тура С4 С7. Тому Б5. Білі грають А4, намагаючись розміняти якомога більше пішаків на ферзовому фланзі. Взяття і після ферзь А3, білі, звичайно, відіграють пішака, але Карпов ставить пішака на А5, підганяючи туру. Вона забирає на А4 і ферзь Б5. Ідея цього ходу в тому, що чорні поновлюють загрозу е 6 е 5 Корчний захищає поле Е2 ходом тури, і Карпов нарешті. Проривається у центрі ходом е 5. Загружує взяття на D4. Сам пішак Д4 зв'язаний, тому, звичайно, вимушено F'E. Але тура е 5. Загружує тура Е1. Тому тут білі грають ферзь А1, прикриваючи першу лінію, та ще й ферзь е 8 Загроза тура Е1 поновлюється, тому вже треба брати цю туру. І, звичайно, тура d2. Мабуть, тут корчний вже декілька разів встиг пожалкувати, що зіграв свого часу F2 F4, оскільки його король майже не прикритий пішаками. Якщо тут зіграти ферзь Е1, атакуючи туру d2, то чорні не переходять у ферзовий еншпіль, а грають ферзь d7. Загроза тура d1 дуже сильна, Е6 не допомагає. FE і на тура А1, ферзь Д4. Як ми бачимо, в цьому положенні білі вже можуть здаватися. Тому корчний забрав тура А5, створивши загрозу тура А8, але ферзь С6, загроза мату, і тут шах, король h7, знову шах і g6. Остання пастка від корчного він ставить ферзя на F1. Якщо забрати туру, то ферзь f7, і білі досягають нічиєї за допомогою вічного шаху. Тому Карпов грає дуже обережно ферзь c 5 шах, король h 1 ферзь d 5 Це навіть не подвійний удар. Туру А8 знову ж таки брати не можна з причини ферзь F7. Це передусім захист пішака F7 і створення загрози Тура d 1 Після цього шаху Віктор Корчний здався. Ось така дуже чудова партія. Звичайно, у дебюті або у ранньому Міттельшпілі Корчний міг зіграти d4 d5. Розміняти свого пішака, який згодом став слабкістю, і досягти рівної позиції. Але все ж таки, корчний, граючи білими, хотів виграти, а Карпов ідеально використав цей бойовий настрій свого суперника, зробивши з пішака Д4 слабкість, вигравши його і створивши невідпорні загрози білому королю. Наступний приклад з творчості львівського гросмейстера Олександра Белявського. Це його поєдинок зіграний у Белграді у 1993 році проти місцевого шахіста гросмейстера Бранко Дамляновича. Партія дуже цікава, в ній був розіграний той же дебютний варіант, що і у попередньому поєдинку, але гра Олександра Білявського кардинально відрізнялася від гри Карпова. Якщо Карпов, подібно до удава, вичікував помилки від суперника. І, дочекавшись її, стягнув кільце навколо шиї корчного. То в цьому поєдинку Белявський, як справжній тигр, накинувся на свого суперника буквально на виході з дебюта і використав всі можливості своєї позиції. Отже, Бранко Дамлянович розпочав поєдинок ходом кінь Ф3, Д5, С4 Е6, Д4 кінь Ф6, кінь С3, слон Е7. Знову ферзовий гамбіт на слон g5 h6, слон h4, два, тура c 1 e 3 c 5 Це все ми з вами вже бачили. Слон c 4 розмін на d4, кінь c 6 два. Нагадаю, в цьому положенні Карпов проти корчного грав кінь h5, розмінявши слонів. А Белявський пішов ферзь b6, напавши на пішака b2, ферзь d2 і тура d8. Два послідовних активних ходи від чорних і пішак Д4 вже під загрозою. Звичайно, в цьому положенні слід було зіграти тура FD1. Але Бранко Дамлянович ставить коня на А4, нападаючи на ферзя. Цей невдалий хід дозволяє Белявському розміняти ферзів і перейти до вигідного закінчення. Він грає ферзь Б4. Відмовитись від взяття на B4 білі практично не можуть. Всі свої слабкості втримати просто не вдається. Тому розмін на b4, кінь С3, слон D7. Як ми бачимо, цей маневр кінь С3 А4 і далі на С3 дозволив чорним розміняти ферзів, і динаміка пішака Д4 тут просто втрачається. Поступово з потенціальної сили цей пішак стає реальною слабкістю. Тут вже грає Демлянович тура Fd1, тура ac 8 нападаючи на слона, той відходить і слон c 6 Белявський концентрує свою увагу на блокадному полі Д5. Після кінь e5 чорним треба грати дуже точно, щоб не втратити свою ініціативу. Наприклад, якщо просто заблокувати пішака ходом слон d5, то білі розмінюються на f6, забирають на d5 кінь d5 і на кінь d5. Можна брати на c 1 Якщо забрати туру, то шах на F6, беремо на c 1 розмін на e 5 білі отримують зайвого пішака. Хоча, звичайно, після тура d 2 у чорних достатня компенсація у виді активної тури, але все ж позиція приблизно рівна. А якщо на d5 забрати пішаком, то F4 в такій стабільній пішаковій структурі. У чорних немає зовсім ніякої переваги. Немає переваги і в білих. Знову ж таки, на дошці рівність. Тому Олександр Білявський, відчуваючи, що в певний момент взяття на F6 це непоганий ресурс для білих, відганяє слона ходом g5, слон G3 і слон e 4 Ще один дуже сильний хід. Таким чином, чорні звільняють поле С6 для свого коня. Якщо забрати на е 4 то кінь Е4. Розмін на С8 і все це на користь чорних. Зі зменшенням кількості фігур на шаховій дошці шанси на перемогу Белявського зростають. Тому Бранко Дамлянович грає аж 4. А чорні не зважають на це, просто відходять слоном на f5. Розмін на g5 А3 і кінь йде на d5. Кінь Д5, кінь Д5, слон d5 єде. Трансформація переваги. Замість слабкого пішака Д4, якого можна було атакувати з фронту. У чорних перевага двох слонів. Білі грають F3, F6, кінь G4. Тут Олександр Белявський робить дуже відповідальний хід. Він трансформує свою перевагу. Віддаючи перевагу двох слонів, він має намір захопити ініціативу. В позиції з однокольорними слонами розмінюється на g4, і, звичайно, в такій ситуації пішак d 4 більш слабкий, ніж пішак d 5 Але все ж таки це треба ще довести. Король F7, слон c 7 нападаючи на туру. Звичайно, в цьому положенні найбільш природним є хід Тура d 7 Але після відходу слона у чорних немає можливості поборотися за лінію C. Наприклад, якщо зіграти тура c 4 то просто король F2. Поле c 7 недосяжне для другої білої тури. тому в цьому положенні чорні ніяк не можуть підсилити свою позицію. Звичайно, можна насувати пішаки на ферзовому фланзі, але поки що нічого конкретного не видно. Тому тура e8 відійшов балявський. Білі зіграли король F2, король e 6 Тут треба грати дуже уважно. Якщо шаблонно зіграти король Е3, то король Д7, нападаючи на слона після відходу слон А3. Відкритий шах, взяття на Б2 і чорні виграють. Тому Дамлянович пішов королем на F3, король д 7 слон відійшов і Б5. Чорні мають намір використати форпост С4 на відкритій лінії С. Білі ніяк не можуть цьому завадити. Відповідний форпост на С5 недосяжний для білої тури. Тут його контролює слон. Також не можна зіграти Б3 з причини слон А3. Тому білі в цьому положенні жертвують пішака, граючи А4. Чорні забирають і тура H1. Розмін на С1 і тура С8. Виявляється, що в цьому положенні білі не можуть. Відповісти відходом тури. Якщо піти тура А1, то А3 і після взяття тура С3. Далі слон а 3, і зайвий прохідний пішак А7 вирішить долю партії на користь чорних. Тому Дамлянович просто забирає на С8 і на дошці чистий еншпіль з одноколірними слонами. Звичайно, слабкості на Б2 і Д4 вирішать долю цієї партії. До того ж, чисто арифметично у чорних зайвий пішак. Король Е3 А3. Як ми бачимо, Олександр Белявський користується можливістю, позбавляючи пішака Б2 свого суперника. Тим часом він отримує чистого зайвого пішака по лінії А. Після розміну слон А3, пішак А7 вирішить долю партії. Король Д3 А5, слон А1А4. Слон С3, король Д7. Чорні просто підводять короля король Е2, король С6, король Д3, король Б5, і тут білі здалися. Вони знаходяться у своєрідному цугцванзі. Якщо піти слоном на d2, то буде слон b2 і далі А3. Якщо відійти слоном на A1, то буде прорив через поле B4. Якщо піти королем, то, звичайно, король С4. Ну, а пішакових ходів тут всього один, вже три, він нічого не змінює. Ось така партія у виконанні Белявського. Він сміливо пішов вперед, досяг розміну ферзів, перевів партію у вигідний Еншпіль і технічно реалізував перевагу. Наступний поєдинок вже більш сучасний партія відомого кубинського гросмейстера. Брузона проти чемпіона світу Вішванатана Ананда. Вейканзеє початок 2005 року. Кінь Ф3 зіграв Брузон, кінь Ф6, С4 Е6, g 3 Білі обирають каталонський початок. Д5 слон g 2 і Вішванатан Ананд відразу забирає на С4. Відкритий каталон на дошці. Ферзь А4 С6, взяття і Б5. Дуже активна і точна гра від індійського гросмейстера. Ферзь С2 слон B7 на D4 кінь БД7. І після А4 С5. Дебютна лабораторія Вішанатана Ананда це вже справжня легенда. Неодноразово цей видатний шахіст грав дуже точно в дебюті, показував новинки, неочікувані для суперника ходи. Так і в цій партії хід С6 С5 дуже неочікуваний. Якщо забрати цього пішака, то Б4 після двох нулів слон С5. У чорних перевага в розвитку. Якщо ж забрати пішака Б5, який залишився під боєм, то це Д два нулі і Е5. В цьому варіанті перевага чорних навіть більша, оскільки у них дуже сильний пішаковий центр. Ну а білі знову ж таки. Відстають у розвитку. Тому кубинський гросмейстер пішов 2 0 А чорні зіграли Б4, слон G5, тура С8, кінь БД2 і слон Е7. Суперники розвиваються тура FC1, 20 ферзь D3 і H6. Звичайно, таке положення білих фігур не дає змоги вдало відійти слоном. Якщо піти слон Е3, то можна на нього напасти конем з д 5 чи G4. Тому брузон просто розмінявся на f6, слон б'є f6 і зіграв e3, закріпивши пішака d4. Тора Рац. А в цьому положенні непогано було б потурбувати слона ходом кінь e4, напавши ще й на c5. Але білі грають ферзь e2. Чорні ж ставлять ферзя на c8, підсилюючи тиск по вертикалі c, ферзь Б5, А6. Звичайно, якщо відійти на А5. То після тура С6 у білого ферзя дуже великі проблеми. Загрожує слон d8. А якщо побити на С5, загрожуючи забрати на Б4, то слон Б2. І у білих втрачається якість. Тому ферзь F1 зіграв брузон і А5. Цікаве положення. В цій позиції непогано було б зіграти кінь Б3, нападаючи на пішака. Слон Д5, напад на коня. Якщо забрати пішака, то неочікуваний подвійний удар, ферзь А8. Тому краще піти кінь F D2, прагнучи розміну білопольних слонів. Але Б3 зіграв брузон, тора D8, ферзь Б5. В цьому положенні Ананду все ж таки слід було захистити пішака, зіграти ферзь А8, цей хід в дусі положення, але він пішов слон С6, віддаючи пішака А5. А брузон не забрав, хоча можна було. Ферзь Б8, ферзь а 6, ферзь відходить, і у білих буде потужний захищений прохідний пішак на ферзовому фланзі. Деяка компенсація у чорних тут, звичайно, є, і цієї компенсації злякався. Кубинський гросмейстер не забрав пішака, пішов ферзь е 2 ферзь Б7. Чорні захопили ініціативу, контролюючи велику білопольну діагональ, а також. Опорний пункт С3 на вертикалі С чорні мають певну перевагу. Білі грають кінь С4, нападаючи на пішака, і зараз ферзь А8 відійшов тут Ананд. Тура А2 намагається здвоїти тури по лінії С брузон, взяття на D4 і ЄД. Нарешті ми з вами отримали позицію з ізольованим ферзовим пішаком, який відразу блокується слоном Ананда, слон Д5. Тура А С2. Тут Тура Д С8 грає Анант, ферзь Д1, ферзь А6. В цьому положенні можна було захистити коня, але тоді він вивався б зв'язаним. Після кінь Б6, слон F1, розмін на С4 забираємо на F3. І після взяття на Д4 у чорних зайвий пішак. Тому кінь F5 зіграв брузон, але позиція його не покращилась. Слон Е5. Якщо забрати слона пішаком, то взяття на С4. Після взяття на С4 забираємо, ну і далі просто кінь е 5 У чорних серйозна перевага, яка полягає у зайвому пішаку. Якщо ж не брати на С4, а піти ферзь d6, то після розміну на d6 можна відійти на С5. Забираємо на С4 і партія переходить в цьому варіанті в легкофігурний Ендшпіль де кінь значно сильніше слона. Звичайно, пішак d6 не страшний чорним, король f8, король e8. І чорні тут виграють завдяки пішаку Б. Тому слон d5 забрав брузон, взяття на g3 ось такі типові слони камікадзе. Після взяття ЄД кінь Е3, розмін на С2 і кінь f6. Тура С5, розмін на цьому полі, ферзь С6 і ферзь d4. Дуже цікава позиція. У чорних зайвий пішак, але все ж таки у білих є деяка компенсація за нього. Наприклад, зараз загрожує кінь f5, тому чорні грають g6. Ферзь є 5. Звичайно, брати пішака не можна, оскільки кінь буде атакований, тому він відходить, атакуючи ферзя. І тут, знаходячись в цей ноті, брузон дуже сильно помиляється. Він невірно оцінює коневий еншпіль. Хоча треба було б переходити у ферзовий, тобто дати шах і далі зіграти кінь g4. Після g5 кінь e5, розмін шах, король g6, ферзь d4. Так, у чорних знову ж таки зайвий пішак, але все ж таки у білих досить сильний пішак c 5 їх ферзь більш активний, ніж ферзь суперника, і тут компенсація за пішака у білих є. Та все ж таки брузон під тиском часу. Зіграв ферзь d6. Після розміну королів 8. Тут, звичайно, білі покладали дуже великі надії на взяття на d5, але після кінь d5, кінь С5. Стає зрозумілим, що пішак D тут не є небезпечним, а ось пішак на B3 втрачається, і пішак Б4 буде справжньою небезпекою для білих. Королів 1, король, король e 8 кінь b6, кінь Б3, король e 2 кінь С5. Вже можна було тут здаватися, але ще кілька ходів зробив Брузон. F3H5, король Е3, Б3. Виявляється, що чорні можуть створити ще й прохідного пішака на королівському фланзі. Тут білі склали зброю. Якщо б вони зіграли король D2, то далі G5, пішак H4D вперед, і білі просто не можуть нічого вдіяти. Ось така дуже цікава партія. Як ми бачимо, Війшванатан Анант захопив ініціативу, створив. Тиск на позицію суперника, а також психологічний тиск, що призвело до втрати часу брузоном, і у критичний момент, коли він повинен був зробити дуже важливий вибір, він помилився і перейшов не в той Еншпіль, програвши партію. Але далеко не завжди, якщо ви захищаєтесь в позиції проти ізольованого ферзового пішака, вам слід міняти фігури. Буває і так, що на розмін фігур йде ваш суперник, який має ізольованого пішака. Зараз ми з вами розглянемо останню партію, яка є певним винятком з загального правила. Це поєдинок кандидатського матчу в Мальм у 1983 році. Шоста партія білими грав відомий шведський гросмейстер Ульф Андерсон, а чорними легендарний шахіст, восьмий чемпіон світу. Михайло Таль. Кінь Ф3 зіграв Андерсон Д5, Д4 кіньф6, С4 Е6, слон G5, слон E7. Знову на дошці ферзовий гамбіт, кінь С3 а6 і розмін на F6. Таким чином, ми перейшли до системи Петросяна. Після e 3 нулі тура С1С6, слон d3 і кінь Д7. нулі ДЦ, слон С4. І чорні грають Е5. Андерсон відходить слоном на B3 і після розміну на D4 отримали типову позицію з ізольованим пішаком Д4. Як ми бачимо, контроль чорних над блокадним полем D5 тут не суттєвий, тому в певний момент можна було б зіграти d5, але Ульф Андерсон до цього не прагне. Він грає тура e8. Після Ферзь Д2, кінь B6, тура FE1. Як ми бачимо, сам Ульф Андерсон йде на розміни фігур. Здавалося б, навіщо це йому потрібно, оскільки веншпілі пішак d4 буде слабкістю. Але не будемо поспішати з висновками. Тура е 1 тура Е1, слон G4, кінь Е5, логічні ходи. Після взяття, звичайно, пішаком брати не можна, втрачається ферзь, тому тура е 5 і кінь Д7, нападаючи на туру. Та відходить після кінь в 6 h3 слон d7. Звичайно, в цьому положенні можна було б зіграти d5, і хід слон e6 чорним нічого не давав. Тура d3 і далі тотальний розмін на d5. кінь d5, розмін конів, слонів, ферзь f6. Позиція абсолютно рівна. Але Ульф Андерсон, замість того, щоб позбавитись пішака d4, розмінює ще й конів, граючи кінь e4. Таль забирає тура е 4 Ф8. Ідея чорних розміняти ще й тури. Наближається Еншпіль, ферзь f4, тура е 8 розмін на е 8 і профілактичний хід король h2. А ось тепер давайте оцінимо позицію, яка склалася на дошці. Звичайно, пішак d4 це деяка слабкість. Але більш слабким зараз є пішак f7. Який знаходиться під тиском двох білих фігур. Додайте до цього ще слабкість двох чорних полів в тилу чорних, і ви зрозумієте, що оцінка цієї еншпільної позиції не на користь чорних. Тут ще треба згадати, що в подібних положеннях дуже непогано себе відчував Ульф Андерсен, який на протязі своєї славної шахової кар'єри зарекомендував себе дуже непоганим. Технічним гравцем. Михайло Таль, як ми пам'ятаємо, завжди прагнув більш комбінаційної гри, насиченою тактикою і не дуже любив технічні позиції. Тому можна констатувати, що цими численними розмінами фігур Ульф Андерсон заманив Михайла Таля на свою територію. В цьому положенні чорним слід було б зіграти слон, Е6, переходячи до ферзового еншпілю. Звичайно, відразу брати на е 6 не слід. Зв'язуємо слона ферзь d7, взяття, і тут не перехід у пішаковий еншпіль, який може виявитися для чорних програним, а F'E. Після Б4 у білих є певна перевага. Їх ферзь більш активний, але все ж таки слабкість пішака Е6 компенсується слабкістю пішака Д4. Тому у чорних непогані шанси на нічию. Але Михайло Таль тут грає дуже різко, А5. Ферзь С7 грає Андерсон, нападаючи на пішака, і ферзь е 4 Михайло Таль намагається захиститися за допомогою тактики. Звичайно, якщо відразу забрати слона, то просто шах. І тут нічия. G3 зіграти або король G1 все ж таки це вічний шах і білі повинні погоджуватися на нічию. Тому Ульф Андерсон, звичайно, не відразу забрав слона. А спочатку з'їв пішака, заманив короля під шах, забрав на d7, король G8 і зіграв король G3. В цьому положенні у білих вже зайвий пішак. Але все ж таки на дошці ферзовий Еншпіль. Здається, що можна поставити дуже багато шахів білому королю. Але після ферзь d3 F3 Таль не став грати ферзь g6, король просто відійшов би. На H2. Тому ферзь d 2 контратакує пішаки на ферзовому фланзі, восьмий чемпіон світу. Білі грають b 3 Якщо забрати на А2, то ферзь b7. Білі зберігають зайвого пішака, мають намір забрати на С6 і далі кинути в бій пішака Д, який вже застоявся на d4. В такому положенні зайвий темп може вирішити долю партії. Тому Михайло Таль не ризикнув, не забрав на А2, а пішов б 5 Ферзь е 6 шах, король аж 8, ферзь е 8, король аж 7, ферзь е 4, король ж 8. Андерсон трошечки повторює позицію: ферзь е 8, король аж 7, ферзь 4, король аж 8, А4. Ферзь С3 і знову шах. Король аж 7, ферзь 4, король аж 8. Розмін на Б5, ще один шах. І б'ємо на Б5. Звичайно, тут Таль забирає центрального пішака, але після ферзь А5 він залишився вже без двох пішаків. Очевидно, ендшпільну стадію партії Ульф Андерсон грає краще. Ферзь d6, король f2, ферзь d4, король e2, знову шах і ферзь Д2. Звичайно, якщо просто відійти або розмінятися на d2, то позиція чорних поступово програється. Тому Михайло Таль все ж таки ризикнув, забрав на b3, по суті, вже немає у нього вибору, ферзь d3. І після взяття король d3. Ось такий пішаковий еншпіль 3 на 2 можна при певних обставинах звести до нічієї. Але тут дива не сталося. Король g6, король g4. Якщо піти король g5, то, звичайно, g3, далі h4, проганяємо короля. Тому король f6 зіграв таль, f4, h5 і f5. І в цьому безнадійному для себе положенні Михайло Таль здався. Дійсно, чорні нічого не можуть вдіяти. Після H4 просто король F4, а якщо зіграти король G5, то можна просто піти G3. І у чорних нічого немає. На H4, звичайно, зіграємо G4. Якщо піти G6, то можна розмінятися і просто король підходить. Наприклад, на король F4. Тут можна зіграти королів 6, і білі ставлять пішака на 4 виграючи опозицію і партію. Ось такий дуже цікавий поєдинок: Ульф Андерсон прагнув до розмінів більш точно, ніж Михайло Таль, оцінивши закінчення, яке виникло в цій партії. Отже, як ми бачимо, далеко не завжди слід прагнути до розмінів, якщо ви проводите боротьбу проти ізольованого пішака. На сьогодні все. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі та підписуватися на канал Шахової школи, Шахи для всіх. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!